Вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина». Денний випуск новин. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. Минулої доби російсько-окупаційні війська неодноразово порушували умови припинення вогню в зоні проведення АТО, здійснивши 4 обстріли позицій українських захисників. Під час виконання бойових завдань загинув один український військовослужбовець. Ще 3 захисників отримали поранення. На Луганському напрямку противник з гранатометів та великокаліберних кулеметів вів вогонь по наших укріпленнях в районі населених пунктів Троїцьке, Луганське та Новозванівка. На Донецькому напрямку бойовики російсько-окупаційних військ з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстріляли сили антитерористичної операції в районі населеного пункту Верхньоторецьке. Буковинець загинув не в зоні АТО, а в Києві. За словами обласного військового комісара Володимира Шведюка, загиблого військовослужбовця Віталія В'яльцева знайшли мертвим позавчора в районі залізничного вокзалу столиці, попередньо з ознаками побиття. Чоловік повертався з відпустки на службу, служив у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. У Віталія В'яльцева залишилися дружина, 2 дітей, рідна сестра, батьків немає. Наразі рідні загиблого знаходяться у Києві, де мало відбутися впізнання тіла. До інших тем. У селі Клішківці Хотинського району вчора відкрили меморіальну дошку Леонідові Каденюку. Пам'ятний знак до 40-тин із дня смерті першого космонавта Незалежної України встановили на корпусі школи, де він навчався. Вшанувати пам'ять Леоніда Каденюка прийшли його родина та земляки. Жінка його старшого брата пригадує, як обидва хлопці мріяли про космос. Коли полетів Гагарін в космос в 61-му году, і він порішив собі так само, казав, що хочу стати космонавтом братові. Вони так і договорилися, один хоче строїти самоліти, а другий буде літати. Ініціювало створення пам'ятної дошки керівництво школи. Виготовили її коштом сільської ради. Минулого року Леонід Каденюк написав книжку «Місія. Космос», де розповів про етапи польоту. На меморіальній дошці – фото з цієї книги. То фотографія з його книги останньої редакції «Місія. Космос», де він стоїть в генеральському мундирі. Видно всі його державні відзнаки. Він там усміхнений, замріяний, живий. І, безумовно, ми вибрали, як на наш погляд, найбільш таку вагому фотографію, яка говорить про весь його життєвий шлях. Нагадаємо, перший космонавт Незалежної України помер 31 січня під час ранкової пробіжки. Поховали Леоніда Каденюка 2 лютого у Києві на Байковому кладовищі. На озері у Чернівцях чоловік провалився під лід. Рибалку врятували небайдужі чернівчани. Про це повідомила очевидець події Ольга Томчук. Я гуляла з собакою, почула стогін у центрі озера. Чоловік навіть не міг кричати про допомогу. Напевне, довгий час був там, каже пані Ольга. Дівчина підбігла до берега та подзвонила рятувальникам. Вони приїхали хвилин за 10. За цей час дівчина покликала на допомогу людей. Двоє з них наважилися знайти захід до центру озера. З заправки їм принесли трос, яким і витягли чоловіка. Один з небайдужих чернівчан, намагаючись врятувати рибалку, також впав у озеро. Усіх удалося врятувати. Понад 20 помешкань і будівель, які звели задовго до появи єгипетських пірамід. Унікальну знахідку дослідники виявили в селі Шипинці на Кіцманщині. Українські та німецькі вчені, які нині досліджують поселення, припускають, що йому найменше 5 тисяч років. Мирослав Солонар продовжує. На полі площею майже 20 гектарів пліч-опліч працюють німецькі та українські вчені. Квадрокоптер робить 3D-карту місцевості, а ось цей пристрій знаходить металеві конструкції під землею. Ця техніка необхідна німецьким науковцям, аби дослідити давні поселення. Далі зображення передається на центральний комп'ютер. Це один другий будинок. Будинки, які ми знайшли, і що нас здивувало, що вони обгорілі. Там величезна кількість матеріалу, не тільки щоденний посуд, а ще елементи культури. Це різні фігурки та витвори мистецтва. Саме тут, у Шипинцях, дослідники знайшли перші поселення. На глибині 1,5 метри виявили рештки будівель, яким щонайменше 5 тисяч років. Проте скільки людей проживало тут, науковці достеменно не знають. Унікальність ще й в тому, кажуть вчені, що в Шипинцях рештки трипільської культури знайшли швидше, ніж на Київщині. Шипинці відоме, дуже відоме поселення з 19 століття. Потім воно якось так забулося трохи, а його називали от Буковинська Троя, його так і називали свого часу, в 19 століття. Спочатку знайшов, як це часто буває, місцевий житель, коли копав колодязь чи якісь там свої
господарські ями і знайшов там глечки красиві. Прадавнє поселення в цьому селі вперше виявив Василь Арійчук. Жителька села пані Орися показує фотографію свого родича, яка зберігалася у неї вдома. Жінка стверджує, це саме він. Вперше на Буковині разом з Іваном Прокоповичем вивчав археологічні розкопки тут на Баличинці, на цій землі. Про те, що це поселення має велике історичне значення, стверджують і історики. Важливість значення для світової історії – це колосальна. Тобто ми стаємо, наша от територія сучасна Шипинська, умовно, не тільки Шипинська, да, по території Трипільської України, це стає на одному рівні з культурами єгипетською, шумерською, тобто великі гігантські поселення, які існували, населення, яке тут декілька тисяч людей проживало. Місцеві жителі і надалі продовжують викопувати рештки давніх помешкань, каже пані Орися. Черепки знаходимо, грошей нема. Вчені поки продовжать вивчати особливості тамтешнього поселення. Однак кажуть, більше інформації зможуть отримати тільки після археологічних розкопок, які запланували в Шипинцях на майбутнє. Мирослав Солонар, Сергій Третяк, телеканал Буковина. Двоє буковинців намагалися в'їхати в Україну з закордонними паспортами громадян Румунії. Учора по обіді в пункті пропуску Порубним на в'їзд в Україну 35-річний чоловік пред'явив прикордонникам закордонний паспорт громадянина Румунії. Перевірка документів показала, що чоловік проживає на Глибоччині та є громадянином України. Пізніше ще один буковинець пробував у такий самий спосіб перетнути кордон. Чоловік також пред'явив прикордонникам закордонний паспорт громадянина Румунії, хоча його дані як громадянина України були внесені у відповідну базу даних. За порушення українського законодавства обом буковинцям доведеться сплатити чималий штраф, розмір якого визначить суд. Про це повідомила прес-служба Чернівецького прикордонного загону. І до новин спорту. Як максимально залучати дітей до активного спорту? Саме з такою метою Чернівецька обласна федерація волейболу і олімпійські відділення проводять змагання з піонерболу під назвою «Перший крок до олімпійських зірок». Першими учасниками такого першого кроку до олімпійських зірок стали дівочі команди груп початкової підготовки першого року навчання дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Новоселицький колос, Чернівецький, школа номер 16, обласна дитячо-юнацька спортивна школа, Чернівецький багатопрофільний ліцей, ЮСШ номер 4. Спільна ідея міське управління по фізичній культурі і спорту. Це і відділення Національного олімпійського комітету, звичайно, освітні структури, звичайно, федерація, яка безпосередньо проводить цей захід. Це піонербол, де на майданчику з сіткою дітки не грають у волейбол, а освоюють, вивчають основні елементи цієї популярної і видовищної у світі гри. І до такого дійства всі команди заздалегідь готувалися. Ми бачимо, як дітки навчаються як ігри, як командної гри, як вони дружно всі грають, займаються. Нічого неможливого немає. Все реально. Я вірю в те, що в майбутньому з них обов'язково хто стане зіркою світового волейболу. В іншому залі змагали зовсім маленькі, їм лише 10 років і молодші, але це три команди, спарані ліцею і ЮСШ номер 4 під олімпійським гаслом «Вище, швидше, сильніше». А тут освоювали волейбольні ази 11-річні. Дуже подобається, тому що чувствується м'яч і якби ти чувствуєш себе як сильним. І разом у команді. Будеш навчатися волейболу? Я ще поки не знаю. Ну, так то я хочу дуже. Переможці такого змагання не є важливими, бо всі разом зробили свій перший крок до олімпійських зірок. Ігор Савчин, Назар Волошенюк, телеканал Буковина. Наразі це вся інформація. Більше на нашому сайті буковина.тв. Я з вами прощаюся до завтра. По обіді зустрічайте мого колегу. На все добре.